Музика як наркотик. На цей потужний стимулятор змінили рейвове минуле британські електронники Prodigy. Вони вже два десятиліття не сходять з музичного Олімпу. Космічними звуками, грою світла та деревовим вокалом хлопці вміють розширювати свідомість без шкідливих препаратів. Порцію потужної енергії отримала і Юлія Ярмоленко. Серцебиття, такт електроритмом та космічний звук у кожній клітинці. Рейв, який влаштував у Києві британський гурт Prodigy, став найбільшою танцювальною подією цієї осені. Рейви, або іншими словами, масштабні електронні дискотеки, почали масово з'являтися у Великобританії в кінці 80-х, на початку 90-х, а потім стрімко розповсюдилися світом. Відтоді слова рейв і наркотики стали ледь не абсолютними синонімами. Кожний музичний стиль має асоціації з наркотиками. Регі, блюз і, звісно, танцювальна музика. У Великобританії рейв-культура породила культуру наркотиків. Ми розуміємо це, але нічого не вдієш. Найпопулярніший наркотик рейвів – екстазі, загострює відчуття та сприйняття музики. На досвіді кислотних 90-х хлопці із Prodigy переконалися, що будь-який наркотик, так само як розширює, одного разу може закрити свідомість назавжди. Тож із початку нового тисячоліття британські електронники визнають лише один потужний стимулятор. Музика дає нам заряд енергії, тому для нас сама музика і є наркотиком. Для шанувальників Prodigy, які навіть сни бачать за сценаріями улюблених кліпів, музика цих британських хлопців теж сильний наркотик. Тому їм додаткові синтетичні стимулятори не потрібні. Ця музика, вона сама определенний заряд енергії дасть. Це як аудіонаркотик. Під нього, під Prodigy не треба пити нічого, треба просто прийти і врубатися. Київський концерт показав, за майже 20 років свого існування хлопці з Prodigy навчилися розширювати свідомість одними лише звуками і перетворювати виступи на сеанси обміну потужною енергією. Те, що ми робимо, це наша пристрасть. Немає нічого кращого, ніж працювати в маленькій студії і спостерігати, як народжується новий запис. А потім виходити на сцену, бачити всіх цих людей і давати їм потужний звук. Меломани та музиканти – найбільші споживачі наркотику, що має назву музика. Але наряду із коханням цей стимулятор треба приписувати, а не забороняти. Юлія Ярмоленко, ICTV.